Битва при Ватерлоу відбулася 18 червня 1815 року поблизу Ватерлоу в Сполученому Королівстві Нідерландів, нині у Бельгії. Французька армія під проводом Наполеона зазнала поразки від двох армій сьомої коаліції. Однією з них була очолювана Великобританією коаліція, що складалася з підрозділів Зі Сполученого Королівства, Нідерландів, Гановра, Брауншвейгу та Нассау. Під командування Герцога Велінтона інша була більшою пруською армією під командуванням фельдмаршала фон Блюхера, битва ознаменувала кінець наполеонівських війн.